Ці ти в Китаї заказав? А, це не ті очки, то великі ті. Я всі заказав в Китаї. А що сьогодні, що треба буде тренувати, розказуй? Ноги. А пацани не спину, я сам не роблю. Тобі теж треба спину, не? Правиш? У мене там, блядь, да. Я обрав Родбога на їзди. We'll be right back.
Боржо. Сидичу після тренування. Та глибже. Куди вже глибше? Там не такий великий, який ти зробив. Шампанське? Чизистка. Таблетку, як в рекламі, знаєш? Дядька може чути. Але козельці, все. Козельці, так. Доняй! Замо, Санька. Нормальний, кльовий. Щось вони відстали трошки. Китайський. Китайський. Альфа. А морозиво справді смачне. А це домашній, не? Ну, типа, не, як би з дома прям приносить кожен, який має. Яке осталося. Купили в магазині, вдома, що осталося. Не доїли. Стої, стої, за кулька 100 гривень. Я думаю, що так. Мішка ставить. Так. Він гостяк. Мішка вже в Львів не їде. А що з лістом? Це Чехію не їде. Мішка, я вже наївся. Я все, воно не їде. Тату ні? Не що? Тут спочатку хотіли її пиздити, потім тису викинути, а потім... Пиздити не хотіли. Ти, друзі! Тису хотіли. Дивися, бачиш, там всі мене хотіли. Всі мені дуже раді. Єбать, як пусті подхода. Але там має бути кадр, як ви присідали, та жесть просто. Ні, то має бути дуже ефектно. А якщо то ще класно змонтувати? Музику наложити. Та може такий перльош наложити було, ні? Там видно, що дохуя блінчики. Треба було піцер зробити, а тебе зробив, бо що такий великий, блядь. Фокуси показує. Я не вправду. Скільки капель? Раз, два. Три. П'ять. Єбай, як фото. А деякого тут каже. Я не бачу шарю фізику, блядь. Я не прохую кочко. Давай, так еротично. Зверху снимаю, щоб було непонятно. Там рукою, щось там рукою, щось там шупає, шупає. Шуркать. Кийця! Кис-кис-кис. Кис-кис-кис, блядь. Це таке, як цей, блядь. Кийця! Але не дай Бог ти настяєш мені на портфель, блядь, я тебе заб'ю. Де там тут дрисну? То вона майже дриснула була. Раніше. Думаєш? От давайте її називайте Дюрі. Дюрі? Так. Це просто цигар. Хлопці на тренуровці хотіли регати сьогодні. Це сверняк просто. Ні, ну якась така реальна ідея. А, кийцько! На хвоста і на хвоста. Ти живодер! Вміє водити з котами. Це, напевно, у тих туристів забули від велосипеда якесь кріплення. Це від велика відвалилося якесь кріплення, правда? Типа на рулі всі туристи, блядь. Давай я заберу собі. Паніві треба. Але не так не все. Ви думаєте, вони сюди вернуться? Все. Ні, я забрав, то не навряд чи вони вернуться. Що, Мішку, все? Так, я опіздую, мені поїзд через цей. Давай, удачки. Отримуй дороги. Бережи. Приїжджай ще його щасливо. Їду якось ще, треба ще тисі покупатися. А мост ми тобі ж не показали. Мост мені не показали. Ну-ну.